Подякували ми Залужному, ну і відповідно подякував сьогодні президент України Володимир Зеленський і Залужному, і Буданому, присвоївши при цьому звання Героїв України. Я думаю, саме час перейти вже до перших заяв нового головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, який сказав, що на порядку денному стоять нові завдання. Це насамперед чітке і детальне планування дій всіх органів військового управління, об'єднань, з'єднань і частин з урахуванням потреб фронту в новій зброї, яка, власне, надходить від міжнародних партнерів. Сподіваємося, що таки надходить вчасно і в тій необхідній кількості. Наступний – швидкий та раціональний розподіл та доставка всього необхідного для бойових частин, яка була і залишається основним завданням військової логістики. Знати всі без винятку потреби фронту і володіти ситуацією на кожній його ділянці. Завдання штабів всіх рівнів. Життя і здоров'я військовослужбовців завжди були і є головною цінністю української армії. Впровадження нових технічних рішень та масштабування успішного досвіду, як, наприклад, застосування безпілотних систем – сучасних засобів радіоелектронної боротьби. Ну і, власне, лише зміни та постійне вдосконалення засобів та методів ведення бойових дій дозволять досягти успіху на цьому шляху. І це, власне, ті задачі, які ставив, зокрема, перед Сирським і президент України Володимир Зеленський. Загалом їх 29, хотіла сказати, загалом їх 8 було. Серед них реалістичний детальний план дій Збройних сил України на цей рік. Бійці на першій лінії оборони мають отримати потрібну зброю. Знову ж таки, питання і до наших партнерів в тому числі. Вирішення проблем з логістикою на фронті, більше генералів на передку і також скорочення чисельності в штабах, налагодження при цьому дієвої системи ротації, підвищення рівня навчання воїнів. Кать, ти перелічила задачі, які ставить новий командувач, і мене в першу чергу вразили слова, я хочу на них акцентувати увагу, про збереження життя і здоров'я українських солдат. Бо коли ми бачили нагородження героями України і врученням зірок людей в цивільному, то давайте скажемо, а хто ці люди? Це мами і дружини українських вояків, які загинули, і вони отримали це почесне звання посмертно. Так от, хотілося б, щоб наші герої, вони були все ж таки живі і здорові. І, ну, власне, коли мова йде про це, от як... Якщо от і можна якісь там побажання висловлювати генералу, генералу Сирському, генерал-полковнику, то зрозумілося збереження життя в першу чергу. А для цього, ну так, решта заходів, які були перераховані, не скажу, що їх не було. От тут тільки нюанс, що Міністерство оборони і Збройні сили, вони ж не з повітря беруть снаряди і зброю. І цю зброю має забезпечувати держава. Завдяки роботі з нашими партнерами, тобто це дипломатія, і солдати теж не клонуються десь в якомусь секретному місті в Генеральному штабі. Це проводиться мобілізація. Я просто до чого це все звожу? Що не можна цю ситуацію отак от покласти виключно на військо. І сказати, що от військові за все відповідають, вони відповідають і несуть відповідальність. Нічого подібного. Відповідальність за подальші події несе все військово-політичне керівництво цієї держави. І, ну, з одного боку, це зрозуміло, з іншого боку, мені здається, ми в такій ситуації, що не гріх це повторити. І, що цікаво, от такий от момент, коли казали, що там є якісь непорозуміння особистого характеру між Залужним і Зеленським, значить, зірку героя президент вручив Залужному особисто. І коли міністр оборони Рустем Умєров представляв у Генеральному штабі нового головнокомандувача, генерал-полковника Сирського, на цьому заході був присутній Залужний. І з точки зору, як то кажуть, форми, як це все було завершено, ця епопея, мені здається, зроблена класно. І побажаємо всім, і увага нам, ну, національного виживання і здорового глузду.
Ти сказав, не будемо говорити більше про прізвища. Я думаю, що таки кілька додамо, тому що ну, якщо ти не пишеш в своєму телеграм-каналі, то це ще ж не значить, що інсайди не виходять. Я казав про командирів бригад, а ти говориш про військове керівництво зовсім іншої ланки. Тому, Катя, тобі слово. Ну, не так мені, але все ж таки є певні інсайди, які говорять про те, що це ще не всі зміни, які на нас з вами чекають. Зокрема, новим командувачем сухопутних військ Збройних сил України бачить тепер замість Сирського нібито Олександра Павлюка. Зараз він є замміністром оборони. І Генштаб Збройних сил України замість Шаптали нібито має очолити Анатолій Баргілевич, командуючий силами ТРО. Кажуть, що подання на призначення указами президента вже готується, ну і чекаємо на подальші зміни, які за цим будуть слідувати. Тому, можливо, то не всі зміни, які ми з вами побачили. Ну і Рома зачепив ще одну історію з тим, як деякі західні видання зараз бачить всю цю зміну. І, зокрема, той же «Вашингтон-Пост», наприклад, пише про те, що заміна Залужного сирським, ймовірно, не сподобається українським військовим і населенню. Чому? Чомусь «Вашингтон-Пост» про це знає з якихось, певно, своїх дуже близьких джерел. Це все можливо, але ще раз, я просто хочу наголосити. Тобто, я розумію оцю ситуацію, коли формулюється причина звільнення, багато хто говорить про те, що саме рейтинг і популярність Залужного війську. Ну, і ніхто це не приховує насправді. Але це не відміняє того правила, що це повноваження президента. Крапка. Це не посада, де дебати, вибори і так далі. Це рішення просто треба виконувати. І, увага, дожити до виборів. А далі багато хто з вас і тих, хто сидить в цій студії, хоча я не питав, правда, або хто дивиться нас ефір, зможе вибрати того кандидата в президенти, за якого вони проголосують. Але питання це, як на мене, зарано і ставити його наразі. Якщо хтось хоче його ставити, це питання, мені його, здається, його можна ставити тільки в одному місці. В місті Авдіївка. От там от можна дискутувати про вибори президента України до того моменту, поки не набридне. Єдине, що не треба робити це на відкритому повітрі, бо це небезпечно до життя.